У Тернополі на театральному майдані під час ярмарку Global Village збирали кошти на пікап для військових. Містяни мали можливість передати гроші на допомогу Збройним силам, придбавши вироби ручної роботи та картини. 9-річна тернополянка Ліза Дубіна разом з мамою та братом придбали брелок. Я сьогодні купила таку іграшку для, і віддала кошти для військових. Їм треба, наприклад, щось купити, і їм треба кошти для того. Керівник молодіжної громадської організації «ISEC» в Україні у Тернополі Сергій Плавуцький каже, під час повномасштабної війни спрямували свою роботу на підтримку армії. Ми вирішили провести цей захід для того, щоб зібрати донати на Другий інтернаціональний легіон і підвищити рівень міжкультурного розуміння у Тернополі. Долучились до заходу тернопільські громадські організації «Атом», молодіжний центр та благодійний фонд «Колеса перемоги». Волонтерка фонду Людмила Лук'ян каже, це вже 378-й автомобіль, який планують придбати для фронту. Орієнтовна вартість авто – 300 тисяч гривень, каже волонтерка. Закуплено і передано 377 автомобілів вже з початку повномасштабного вторгнення. На заході з Людмилою була і собака Келлі, яку взяли з притулку. Так, секюріті. Часто кажуть, що вона тернопільський патрон, що це дівчинка. Планують придбати пікап, схожий на цей, каже водій благодійного фонду «Колеса перемоги» Юрій Куча. Ця автівка, яка тут стоїть, вона для привернення уваги мешканців на збір коштів, а також ця автівка поїде на передову для наших воїнів, на ЗСУ, для нашої перемоги. Представник ISEC з Індії Каушік Кумар каже, бере участь у панельній дискусії під час ярмарку Global Village. Я тут для того, щоб допомогти Україні. Мені дуже подобаються такі івенти. Я волонтерю впродовж року. Також ми всі тут для того, щоб зібрати гроші для інтернаціонального легіону. Волонтер з Великобританії Шон розповів, що долучається до заходу, щоб розповісти світу про війну в Україні. Він каже, разом з іншими волонтерами зробив 30 поїздок на передову. Ми помітили, що зараз немає такої великої концентрації допомоги на інтернаціональний легіон. Ми зараз намагаємося зробити все можливе, щоб постачати їм техніку, іншу допомогу, так як медичну, також транспорт. Скільки грошей вдалося зібрати, наразі не підрахували, каже Сергій Плавуцький. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.